7:30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр» випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, в Хмельницькому зафіксовано одну дорожньо-транспортну пригоду з травмованим. Аварія сталася на вулиці Старокостянтинівське шосе між автівкою ВАЗ та мотоциклом. Внаслідок зіткнення водій мотоцикла отримав тілесні ушкодження та звернувся за допомогою до медиків. Наразі правоохоронці встановлюють обставини ДТП. Сьогодні вночі на службу 102 надійшло 43 виклики. За словами Людмили Чернилевської, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 26 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 10 дітей, з них 8 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 500 грам, найменша – 2 кілограми. 5 років працюватиме у Старокостянтинові Центр розвитку громадських ініціатив, який сьогодні розпочав працювати в місті. Про це розповів голова громадської організації «Старокостянтинів Небайдужий» та автор проєкту Сергій Худий. За його словами, до цього подібних ініціатив у місті не існувало. На відкриття центру прийшли 50 жителів Старокостянтинова, 40 з котрих віком до 20 років. Його мета – об'єднати громаду, навчити проєктному менеджменту і створити таке місце, яке би допомагало сконцентрувати в собі різні ідеї та допомогти у реалізації цих ідей в Старокостянтинові і в Старокостянтинському районі. Ми робили такий розрахунок в основному на молодь, тому що молодь найбільше швидко схоплює такі от нові знання, нові ідеї, нові проєкти і найкраще їх реалізовує. 156 тисяч гривень зібрали прихожани місцевого католицького собору на статую Діви Марії, яку відкрили в Красилові. Про це розповіла красилівський міський голова Ніла Островська. За її словами, міська влада надала місце під скульптуру на центральній площі міста. У подальшому навколо статуї планують висадити квіти. Подробиці далі у сюжеті. Мешканка Красилова Марія Івінська, котра прийшла на відкриття скульптури, вважає Діву Марію однією для всіх конфесій. Ми дуже раді, ми дуже щасливі, що дожили до такої пори, що можемо так спокійно прийти тут і що бачимо, образ побачимо нашої Матері Божої, Божої Матері, яка царює по всьому світі. Гроші на статую Діви Марії прихожани збирали впродовж 2 років, каже настоятель парафії Римо-католицької церкви отець Матвій Сиборський. Кошти ми збирали у парафіян, також я інших просив людей, може кожен мусить скласти свою пожертву. Ми назбирали, для мене це диво, тому що у нас немає олігархів, мільярдерів, люди приносили по 10 гривень, 100 гривень. На створення скульптури пішло 6 місяців, розповідає автор, львівський скульптор Роман Кекта. Десь так подальшому склалося, що цей ескіз був розглянутий і на міській раді, і ухвалений, і з Божою поміччю він була створена така от скульптура. Це є апокаліптична Мадонна. Образ жінки в образотворчому мистецтві якраз в такому ракурсі зображається з такою власне символікою сонця та місяця. Є оця дуальність добра і зла, є оця тривога, яка передана через оці грані, через оці площини. Красилівський міський голова Ніла Островська відкриття скульптури вважає історичною подією для міста. Ми, звичайно, були дуже раді і це місце вибрали разом з депутатами. І надіємося, що це дійсно буде покров Пресвятої Богородиці для всіх жителів, для нашої громади. Звичайно, ми облагородили це місце, ми хочемо, щоб воно було якнайкраще. Статую Діви Марії освятив єпископ із Польщі Ян Нємець. Михайло Жила, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:00. Побачимось!